Шановні колеги, за сучасними уявленнями, ендотелій – це окремий активний ендокринний орган, який равномірно розподілений по всьому організму. Гадаю, ви знаєте, що ендотелій досягає своїм розміром в організмі людини футбольного поля і навіть 1,5 кілограма, і навіть більше 7 кілометрів. Це все ендотелій. І це дійсно великий ендокринний орган. І він об'єднує, на жаль, якраз всі серцево-судинні захворювання. Але ми маємо з вами лікувати ендотелій. Як його лікувати? Для успішного лікування наслідків серцево-судинних подій треба лікувати якраз ендотелій. Ендотелій при всіх серцево-судинних захворюваннях. І таким чином новини про лікування серцево-судинних захворювань та якраз вплив на цей активний ендокринний орган ендотелій, я вас запрошую на телеміст «Здоров'я серця та судин. Курс на повноцінне життя», який відбудеться 25 серпня о 1 годині. І ми зможемо з вами поговорити, вияснити, яким чином лікувати активний ендокринний орган ендотелій, щоб у наших хворих не було ендотеліальної дисфункції. Дякую за увагу. Реєструйтесь за посиланням, яке ви знайдете в описі на відео.